Слава Україні! Виїхав до Степи. Виїхав до Степи в Печеніжин. Є така лошечка на продаж. Погероєве. Кого цікавить? Погероєве. Так. 7 місяців, так? Так, 7 місяців. 7 місяців. По кобилі файні, так чи ні? Мама дуже моцна. По файні кобилі. Так, вона 750 кг мама її. Ох. Пес кобила. Каже Степа, що мама десь 750 кг. Дуже файна лошечка, цікава капець. Подивись, на 7 місяців що тут треба? Кого цікавить така? Треба їхати ні в Польщу, ні в Румунію. Погороєве. Дуже файно. Ну, сивогрєва така. Так. Фест файн. Ногу має грубу. Нога ваша. Нога 22, 165 об'єм і 150 висота. Сила. На 7 місяців це? Так. Це дуже файно. І дуже чемна лошечка. Що? Кажу, кого цікавить така лошечка? На продаж. Яка ціна є? Так, не дешева, мабуть. Буде реальний купець, він говорить. Ціна договірна, так? Так. Я лишу номер в описі, кого цікавить. Ноги такі, не волхаті, капець. Мечку таку має. Цікаво, дуже цікаво лишиться. Хто хоче файну кобилу викохати, таку лошицю береш собі. Так. І гадки не маєш. Навесні вже буде гарно тобі. Ну. Масно, добру має кров той герой. Дає по тих по бельгійцях по своїй дні. Так, дай кому зараз. Ну. Дуже файно. Шичка то що таке. Трохи було примерзло, у нас далі болото робиться. Так, болото пустило. Пустило. Мені вдається ця лошечка файна. Так, похоже гарної кобили. Може не хоче. Ох, як настав. Бельгійці був при історії, по 7 місяців не були більше. То що грубші були тоді, як я привіз Запоріжжя. Лошета? Так, лошета. Вище не були. Ді вже п'є. Передумала. А я не хочу п'яти. Та буде рано, певно, давав то, що обіці. Так. Вечором бути. Такі мечку таку має, таку як має бути. То ще на заду мокрий, так не ветко назад. Дивися, як на передні оці, веш, до землі. Не бій. Цікаво, цікаво. На 7 місяців дуже. Так. Ну, що. Що, є ще на продаж ті коні там? Ще є дві кобили. Ні, лошак ті кобили. Тому скільки? Ну, шукаю півтора. Раз познімаєш, там звідки зможе гумаки. Та я так піду. Йдемо це. Ще її зараз покажемо. Та є що, я тоді вам, ну, ще не показуємо її. А їх там покажемо, так? Так, їх там. Щоб тут буде тим болотом місяць. О! Ой, не стало. Що, Олеська? Що? Кобелка, ох. Копета файні має. Так, копета такі стакани. Так що є, що купити, то багато хто питав, все лошечки файні. Є лошечка, так. А де є файна лошечка? Буде дзвонити. Файні руки найде. Непогано дуже. Так. Ну. Куди? Вже хоче бігати. Ну вже без місяця кобел несе це лошиці. Скільки? Місяць десь. У 6 місяців відлучили, так? Так, півроку її відлучили. Ну, грудницю має таку. Та вона все має, Вася. Що до лошиці, вона все має. Ну.
довго. Ну, ще і файно. Копета рівня вже каже. Ох. Ти самий вас вежу даєш? Коні? Ну, вас, там, вас ти нічого не додаєш, так? Ні, а? Ні, а я, що буду давати? Самий вас. Та є, що даю, літру юса рану, літру веш тобі. Би трохи перебирала, ти вже. Є ще файні коні десь лише. О! Мені найдужче це сподобається, ця мечка в неї на ногах. А як виросте, то буде так, ох, і ти аж. Так. Є і кобила зараз молода, жеребна на продаж, і кінь зараз покажу. Так. Це те буде. Волай, туди її поставив, ти будуть їбити, може. Ну та забирай її. Тільки світла нема включати. Вона ще не знає на поступ, так? О, щось так хмарно стало. Тут ще є пара таких коней. Лущик цей, що справа, високий, так. Вищий. Півторарічний. Ціна договірна теж, що? Так. Чекаєш. І така лошиця, кобила молода, скільки? 2 роки молода. 2 роки минуло, вона жеребна вже покрита. Котрим? Фрегатом. Фрегатом. Кого буде цікавити? Номер буде в описі. То розмерзлося було, то фес, ну? То було замерзло, може було тут ходити. Тепер це потає тут, капець, ніякого. Що? Ще фес файні, а? Це фес розмерзлося. Так, то перше було замерзло. Блях. Довго не буду їх знімати тут, бо тут була, то капець розмерзлося. Так що я зараз застрягну по коліна. Лощик. По файних конях, не? Цей лощик. Так, так. А, мака дуже гарненька. Ну, не ходіть далеко, бо я не. Кобел, у неї, що, кобелка їздить, так, чи ні? А? Кобелка їздить, чи ні? Кобелка, так, признаю, я ж не знаю. Лощика ще ніхто не писав. Це другий раз треба з собою брати чобут. Наб'є його, бо він лізе. Тут в прицеп кидає сіно, би не розкидали? Темно капець мало. Не, ще й мась така темна. Кажу, не, гай мась така темна ще в цьому. А, так що було сонечко, тепер як вночі стало темно. Добре, кого цікавити? Сонце показується трохи.